Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Далі короткий огляд таких тем. 2000 рекламних дощок встановлять на під'їздах будинків у Хмельницькому. У Волочиську попрощалися з 20-річним військовослужбовцем Миколою Голубєвим, який 1 січня загинув у зоні проведення операції об'єднаних сил. 2000 рекламних дошок встановлять на під'їздах будинків у всіх мікрорайонах Хмельницького. Про це розповів ініціатор проекту Андрій Стерницький. Їх розмістять на тих будинках, які уклали угоду з підприємцями, що вирішили зайнятися упорядкуванням стихійної реклами в місті. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Думка про встановлення рекламних щитів виникла у підприємця Андрія Стерницького минулого року. За його словами, люди негативно ставилися до стихійної реклами та оголошень на під'їздах, тому й вирішив це впорядкувати. Почали розмірковувати, як це правильно зробити. І управління ЖКХ нам надало таку можливість. Це перш за все, ми не бачимо, що ми проводимо роботу по очистці. Доносимо людей те, що це не тільки задля реклами, а й для їхнього комфорту. Начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок каже, підприємці уклали договір на встановлення щитів з кожною управляючою компанією, яка обслуговує будинок. Вони здирають кругом старі реклами, які навішані на стінах, на дверах, там наліплені, вони то все дочищають повністю до чистого, виставляють таку більш сучасну, наглядну, зручну рекламу, на якій не висить, не облітає, не обпадає. І, відповідно, внизу розміщені також комірки, в які можна покласти повідомлення від наших комунальних підприємств, чи то водоканалу, тепломережі, чи управляючої компанії про інформацію, яку вони хочуть донести до мешканців. Ідею впорядкування стихійної реклами у міській раді підтримали, каже заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. На проект грошей з бюджету не виділяли. Що стосується якби реклами в будинках, то кожного будинку є балансоутримувач. Звичайно, що якби це все регулюється, управління житлово-комунального господарства за то відповідальне. Зараз підписаний договір з організацією, яка розміщує рекламу в під'їздах чи на під'їздах на житлових будинках. Це мається на увазі, що будуть розміщені спеціальні стенди так само на будинках перед дверима, в ліфтах, на яких якби буде реклама, але вона має бути лише впорядкована. Перші рекламні дошки на під'їздах почали встановлювати ще минулого року, реалізовуючи пілотний проект. Підприємці кажуть, усе задля естетичного вигляду під'їзду. Ми встановили перші, так сказати, пілотні пробні дошки, тут також у мікрорайоні Гречани, це було дві дошки. Хотіли самі їх зручно виготовили. Самі поставили, щоб знати механізм, як це правильно робити. Тому що дошка – це не просто кусок фанери. Виготовлена вона з ОСБ, має желізну антивандальну таку рамку, щоб тяжко було її піддіти, і захисне скло. Орієнтовна вартість – більше 1500 гривень. Це разом з роботою, встановленням, виготовленням. За словами Андрія Стерницького, на щиті окремо виділили місце для оголошень від комунальних служб у вигляді кишені, куди можна вкладати повідомлення. Каже, встановлюють дошки і на старих будинках, і на новобудовах. Здаються нові будинки, вони ще не здані, а вже отримують люди, що двері всі заліплені, ремонти, винос, занос, демонтаж. Вже люди вже заїжджають, вже заліплені, все заклеєне. Вже на Озерні ми там кілька будинків також підписали з ОСББ, поставили там дошки, люди задоволені, тому що тут виглядає набагато сучасніше, чим у них новий будинок, все заклеєно. Мешканець будинку на вулиці Курчатова Валерій каже, ідея з дошками непогана, та вважає, вона більше корисна для рекламодавців. Для оголошень мало місця, скажімо так, тому що навішують тут і частні, люди навішують своє, і ЖЕК, і всі останні там. По енергозбут і все інше. Ну, загалом краще, ніж те, що було наліплено. Я особисто не читаю ці реклами, тому що відношуся з недовірою. Ну, хіба щось потрібно, то є для цього відповідні газети, і телебачення, і інтернет. Так що. Вигляд кращий, то безсумнівно. Леся Боровець, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.
Європейський банк реконструкції та розвитку підписав угоду із Хмельницькою міською радою та міським комунальним підприємством «Спецкомунтранс» про підготовку до кредитування на суму 15 тисяч євро проєкту модернізації інфраструктури твердих побутових відходів. Про це розповідає міський голова Олександр Шимчишин. За його словами, проєкт розділений на два етапи. Окрім кредитних коштів, ми маємо всі шанси отримати грант в розмірі 5 мільйонів євро, який буде якраз от і спрямований на реконструкцію нашого діючого полігону. Стосовно кредитних коштів, це сума 15 мільйонів євро. Тобто загалом мова йде про суму 20 мільйонів євро. Ми наразі не можемо сказати, що ця сума буде остаточною. Проект модернізації інфраструктури складний та вимагає ретельної перевірки, пояснює провідний банкір Європейського банку реконструкції та розвитку Ігор Князєв. Нам необхідно буде перевірити техніко-економічне обґрунтування, його відповідність європейським стандартам, провести комплексну екологічну і соціальну оцінку, оскільки цей проект має так звану категорію A по класифікації банку. Це значить, що він потребує дуже ретельного екологічного аналізу. На першому етапі планується фінансування реконструкції існуючого полігону. І відповідно це буде здійснено з доданням певних частин, які будуть зроблені за європейськими стандартами. І другий етап – це будівництво сміттєприробного заводу, який має зменшити кількість сміття. У разі успішного підписання угоди восени цього року перший транш у розмірі 5 мільйонів євро від Європейського банку реконструкції та розвитку піде на рекультивацію діючого полігону та закупівлі необхідних транспортних засобів, розповідає директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. На сьогоднішній день розглядаємо момент рекультивації полігону твердих побутових відходів. Угода є допомога зі сторони Європейського Союзу на розроблення проектної документації, на закриття діючої побудову нового полігону на базі існуючого. Громадянки України в списку загиблих в місті Магнітогорськ немає. Про це інформує заступник директора департаменту консульської служби Міністерства закордонних справ України Василь Кирилич. За його словами, особа, яку внесли до списку загиблих, як уродженку міста Шепетівка, була громадянкою Російської Федерації. Нагадаю, 31 грудня у російському місті Магнітогорську у житловому будинку стався вибух газу. Під'їзд 9-поверхівки разом із мешканцями обвалився. З-під завалів рятувальники витягли всі 39 тіл загиблих. Сьогодні у Волочиську поховали 20-річного військовослужбовця Миколу Голубєва, котрий загинув 1 січня у зоні проведення операції Об'єднаних сил. За його словами, побратима Миколи Голубєва Олега Абрамова, хлопець отримав смертельне поранення від ворожого снаряду. Попрощатись із Миколою Голубєвим прийшли 500 жителів Волочиська. Микола Голубєв підписав контракт на військову службу восени 2017 року, каже його побратим Олег Абрамов. Проходив службу у 10-й гірсько-штурмовій окремій бригаді. Військовослужбовець згадує побратима як відданого своїй справі воїна, чесну та порядну людину. На момент служби Микола Голубєв був наймолодшим у підрозділі. Хлопець показав себе чуйним, дружелюбним, вихованим. Ось всі такі чоловічі якості. Стійким, хоробрим, відважним. Він задумувався перед тим, як щось зробити. І як зробити. Він знав свою справу. Його поважали побратими. Всі, без виключення. Ніхто про нього поганого слова не сказав би за будь-яких обставин. Він завжди горою стояв за друзів. За словами Олега Абрамова, Микола Голубєв загинув на позиції. Загинув він на позиції 1-го числа, після того, як змінився. Після пересменки противник. Ворог злісно, неочікувано наніс удар у той момент, коли він вийшов з бліндажу. Застав снаряд. Ось так, застав снаряд. Неочікувано і на смерть одразу.
насмерть сразу. У 2014 році Микола Голубєв закінчив Волочиську школу номер 5. Після 9 класу вступив до місцевого ліцею. У 2017 році закінчив навчання за спеціальністю електрозварювальник, каже директор Волочиського промислово-аграрного професійного ліцею Віктор Дорох. Він любив спорт, любив країну. Він навчався, був старостою групи, і вже наприкінці, коли розпочалася війна, наприкінці навчання, він захотів піти на контракт і захищати нашу державу. До закінчення навчального закладу залишалося ще 2 місяці, але Микола підходить до майстра, підходить до працівників про те, щоб просити, щоб його відпустили раніше, щоб він міг підписати контракт. Восени минулого року, коли Микола Голубєв останній раз був у відпустці, написав матері листа і залишив його вдома. Написав листа. Він не показав її, а залишив в шафі. І коли він поїхав, він позвонив до матері і сказав, що мамо, почитай листа. І в цьому листі він ніби прощався, ніби знав, що таке з ним трапилося. У Миколи Голубєва залишилась мати та 7-річний брат. Поховали хлопця у рідному селі Вочківці Волочиського району. 11 грудня хлопцю виповнилося 20 років. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Шість років позбавлення волі без конфіскації майна присудили хмельничанці, яку підозрювали у підготовці теракту. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Про це повідомила прес-секретар Алла Плінська. Жінку триматимуть під вартою до набрання чинності вироку. Вироком Хмельницького міськрайонного суду від 27 грудня було визнано угоду про визнання винуватості, укладеної між стороною обвинувачення та хмельничанкою 77-го року народження щодо визнання останньої вини вчинені ряду злочинів. Зокрема, це розповсюдження матеріалів із закликами до зміни меж території України, це державна зрада, це готування до вчинення терористичного акту. Це незаконне переміщення через митний кордон України самородного вибухового пристрою, а також незаконне придбання, носіння та зберігання саморобного вибухового пристрою. Нагадаю, в квітні 2017 року співробітники Служби безпеки України затримали жінку на Одеському вокзалі, де вилучили в неї вибуховий пристрій. За даними контррозвідки, її завербували через соціальні мережі. Хмельничанці інкримінували одразу 5 статей, серед яких державна зрада. Завтра обмежать рух транспорту на вулиці Прибузькій, що у Хмельницькому. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, частину вулицю перекриють через проведення там сільськогосподарського ярмарку. Обмежать рух на ділянці дороги від Свободи до перехрестя вулиць Кам'янецької та Прибузької з 4 ранку і до 2 години дня. 93 хворих на грип та ГРВІ перебувають в Хмельницькій міській інфекційній лікарні. Про це повідомила заступник головного лікаря медзакладу Нінель Марцонь. За її словами, з них 72 – жителі обласного центру. Загалом у Хмельницькій міській інфекційній лікарні перебуває наразі 136 пацієнтів. З 1 числа по сьогоднішній день на консультацію звернулось 66 хворих, переважно з простудними захворюваннями і з кором. Госпіталізовано 48 хворих. На сьогодні маємо, крім грипу та ГРВІ, ще 46 хворих на кір. 29 з них – це жителі міста, 14 дорослих і 15 дітей. Мінінгіти вже свіжі не поступали, виписуються. Флешмоб на підтримку полонених українських моряків відбувся у Нетішині. Участь у акції взяли 80 військовослужбовців військової частини 3043 Національної гвардії України з охорони та оборони Хмельницької атомної електростанції міста Нетішин. Про це повідомив заступник начальника штабу військової частини Артем Вовк. Флешмоб відбувся на головній площі Нетішина. Нацгвардійці вишикувались у формі якоря. 17 грудня 2018 року у місті підняли прапор Військово-морських сил України на підтримку полонених моряків. Нагадаю, 25 листопада російські військові стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Українських військових взяли в полон. Серед них 21-річний шепетівчанин Сергій Цибзов.
Перемогу у цьогорічному турнірі з міні-футболу отримала команда дитячої юнацької спортивної школи з міста Славути. Про це розповідає тренер-викладач школи Олександр Осацький. За його словами, відкритий міський турнір з міні-футболу завершився сьогодні у Хмельницькій дитячій юнацькій спортивній школі номер 1. Участь у змаганнях брали команди з міста Львова, Кам'янця-Подільського, Славути та Хмельницького. Два дні проходили змагання за пеклі боротьбі в фінальній частині зійшлися команди ДІСШ номер 1 міста Хмельницький та ДІСШ міста Славути. По закінченні гри рахунок був 3-1 на користь команди ДІСШ Славута. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!